ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. 19 одиниць спецтехніки залучено для прибирання вулиць Хмельницького від снігу. Про це розповів виконуючий обов'язки директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг виконавчого комітету Хмельницької міської ради Микола Ваврищук. За його словами, у зв'язку із рухом автотранспорту спецтехніка переважно працюватиме уночі. Деталі дізнавайтеся у наступних випусках новин. Хмельницький міськрайонний суд втретє переніс судовий розгляд у справі народного депутата України другого скликання Івана Рудика. Про це інформує прес-секретар міськрайонного суду Алла Плінська. За інформацією, суддя перенесла засідання у зв'язку із клопотанням адвоката підозрюваного. Я голова наглядової ради парку «Скорі Рудик» Іван Дмитрійович, відбуваю місто Ужгород з 13 по 14 грудня. Нагадаю, власника приватного акціонерного товариства «Проскурів» Івана Рудика підозрюють у водінні транспортним засобом у нетверезому стані. Під час затримання 26 жовтня підозрюваний відмовився проходити тест «Драгер», тому наступне засідання відбудеться 14 січня. У Хмельницькому провели меморіальні заходи у зв'язку із Днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Про це повідомив начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. Зокрема, відбулось покладання квітів біля пам'ятника героям Чорнобиля пожежникам та пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля. Усіх загиблих шанували хвилиною мовчання. Нагадаю, 14 грудня в Україні відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася 26 квітня 1986 року. Ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України 10 листопада 2006 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофагу над зруйнованим у результаті вибуху 4-го енергоблоку ЧАЕС. 23 хворих на кір перебувають у лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні. Такі дані минулої доби. Про це повідомляє заступник головного лікаря інфекційної лікарні Нінель Марцонь. За її словами, це пацієнти різного віку. Наймолодшому пацієнту лікарні – 3 місяці. На даний момент ми маємо 23 хворих на кір. 14 хворих з міста. От, п'ятеро – це дорослі хворі, останні – це діти різних вікових категорій, починаючи від 3 місяців. Маємо різну кількість, переважно це все-таки діти з міста, але з районів також маємо або з ускладненням, або молодшого віку також хворих на кір. На лікуванні менінгіту у лікарні, за даними минулої доби, перебуває 14 пацієнтів, додає Нінель Марцонь. За її словами, це переважно діти шкільного віку. У Хмельницькій області за минулий тиждень зафіксували 59 випадків захворювання на кір. Про це розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. Кількість випадків ентеровірусного менінгіту, який прогресував із серпня, поступово зменшується, додає Лариса Калінер. У листопаді 55. І от із 55 випадків 50 в місті Хмельницькому. Тобто захворювання зосередження по вірусним менінгітам саме в обласному центрі. Ну, я ще інші цифри можу вам навести. Якщо взяти першу декаду грудня, то ми маємо всього 9 випадків вже. Всеукраїнський конкурс-виставка з історико-стендового моделювання триває в Хмельницькому обласному палаті творчості дітей та юнацтва. Сьогодні судді оцінюватимуть роботи 8 із 12 номінацій. Серед них – флот, космос, фентезі та діарами. Сьогодні в учасників всеукраїнського конкурсу виставки з історико-стендового моделювання другий день змагань. Головний суддя Юрій Гаркавенко каже, сьогодні судді мають оцінити роботи школярів більше половини номінацій. Це флот, космос, фентезі, діарами. За словами Юрія Гаркавенка, стендове моделювання в Україні серед учнівської молоді набуло піку розвитку. Ці змагання проходять по лінії Міністерства освіти. І тому воно проходить один раз на рік. А взагалі такі змагання проходять в рік, може бути, 4-6-8 змагань. Тобто вони вже масові, вже набрали силу. 16-річний учасник Закарпаття виготовив на конкурс діараму для номінації фентезі. Максим Шоляк каже, відтворив фрагмент фільму жахів «Оселя зла». Зла корпорація випустила вірус, який робив з людей кровожадних зомбі, яких хотіли їсти людей.
Кровожерність інфікованих вірусом хлопець відтворив із дрібними деталями. Його керівник Дмитро Стельмах каже, творчість школярів заохочує, бо такі роботи без креслень мотивують гуртківців поглиблювати знання. І от Максим зробив по цьому фільму. В общем, в основному вибираються факти, і чим більше фотографій і фактів, які би більшу деталізацію самого прототипу показували, а потім це все виводиться. Завідувач лабораторії Українського державного центру позашкільної освіти Ігор Міленін каже, завдяки стендовому моделюванню діти починають поглиблено вивчати інші науки. З ним можливо вивчати історію техніки, її можливості. І зараз нові ще є композиції роблять різні. Тому багато хлопців займається цим. Керівник технічного гуртка Закарпатського палацу науково-технічної творчості Олексій Ільченко каже, його гуртківці полюбляють виготовляти військову техніку. Можна прослідкувати, як мінялася система охолодження в танках, історію того всього, інженерно-технічної мислі. Попередніх результатів судді сьогодні не оприлюднюють. Підсумки підбиватимуть у п'ятницю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дізнавайтесь на нашій офіційній сторінці у Facebook та на YouTube-каналі. Побачимось!